Я в душі вірю. Ну, відповідь така ж сама. А чому ви в душі не снідаєте, не обідаєте, не вечеряєте? Все робіть в душі тоді. Так, як і, ну, оці слова апостола Якова. Віра без діл мертва. Тобто, віра сама в собі. Якщо ти кажеш, що я просто вірю в душі, а зовнішніх ознаків твоєї віри немає, то ти сам себе обманюєш. Нема в тебе ніякої віри. Зовнішні ознаки віри – це добрі справи. Про них так само і апостол Яків пише. Ну, скажімо, служіння ближньому, якщо одним словом. Відвідати там хворого, допомогти вдовиці, там, підтримати сироту і так далі. Це прояви віри добрими ділами. А без добрих діл віра мертва. Так, така відповідь тим людям, які кажуть, мені церкви не треба. Церква – це люди. Служіння один одному – це прояв віри.